Насправді, поза кадром залишилися найцікавіші моменти. Володя розповів, як вони з Хайден познайомилися. Так. А Хайден підходить до Володі на одній тусівці в Голлівуді і каже: «Вау, ви такий великий». А він каже: «Вау, ти така маленька». Власне, з того все і почалося. А Хайден, в свою чергу, скаржиться на те, що якби не зріст Володі, вони б частіше цілувалися. А так їй доводиться весь час носити з собою. Но при этом зарядка постоянна, знаєш, ніколи нічого не заклинит. Хайден підстрибує, а Володя весь час нахиляється. Вот фізкультурна сім'я. Полін, мені здається, що зараз нам треба трішки припинити жартувати про Володю Опасно. Кличко. Тому що, і саме головне, знаєш, зараз новий тренд – не їсти їжу Володі. Не дай Боже, не їжте їжу Володі, бо з вами буде те саме, що і з відомим американським боксером. Подивіться, що було. Жесть? Жесть. Реальна ситуація в ресторані. Не на 100% справжня, тому що Шеннон Брікс не зробив жодного дійсно випаду в бік Володі. Можливо, він просто боявся. А можливо, дійсно, це той момент, коли людина стільки була голодна, що, по-перше, весь час повторювала одну і ту саму фразу: «You do what I do, you do what I do, you do what I do». І Володя це трошки переключить. Він реп йому читав: «Володя, ти не зрозумів, це тобі презентація нового треку була від Шеннона Брікса». Ой, ну типічно, я таки бачила фільми. Як би там не було, Шеннон на шару прийняв душ. І я думаю, що зараз в час, коли гарячої води немає, в тебе є міжніч гарячої води? Да. Є, значить, тобі пощастило. Діма, приїжджай. Ти знаєш, що зараз головне слово всіх українців – це бойлер. Бойлер, так. Не бойлер, не каблучку, а бойлер. Як би там не було, на шару зараз теплої водички помитися не вийде. А от є такі голівудські артисти, які на шару мудряються не те, що там поїсти чи помитися, а й нормально коштовності собі зібрати. А ну-ка. Лінцей Лохан. Їй ще щось дають? Їй не ж дають, вона бере, а потім сідає за це, потім виходить, забуває і знову бере. Романтика, знаєш, випив, украв в тюрму. Це про Лінцей Лохан. Шерон Стоун, в свою чергу, також нормально дала маху. Їй якось дали на фотосесію кольє з брильянтами стоимостью 400 тисяч доларів. 400 тисяч доларів. І вона подумала, що це подарунок. В результаті довелося приходити з поліції і пояснити, що Шерон, це просто на фотосесію. Ну і, звісно, саме яркий представитель – Брітні Спірс. Брітні Спірс. Вона свого часу, коли була популярною, заходила в будь-який магазин одягу. Ми з таким от лічиком. Вона з таким обличчям, як у кота із Шрека, заходила в магазин, їй давали безкоштовно одяг. Вона, звісно, ні за що не платила, а потім якось один раз зайшла в Starbucks і попросила каву. Їй відмовили, вона сказала: «Та ви що, не знаєте, хто я? Baby, one more time». Наверное, ее не узнали. Вот в таком виде. После того Бритни трошки зморнила. Она расстроилась. Карьера пришла под откос, и она стала схожа. Ей пришлось заплатить аж целых, там сколько, 20 баксов. На Джокера. Наш Джокер, місцевий, це Макс Ротніногі, наш спеціальний кореспондент, заради нашої теми, заради програми «Поп-конвейер» і заради розкриття... Пішов на преступлення. Пішов, ну ти що, на злочин. Він просто пішов дістати нам трішки спиртного. Як він це робив, дивіться прямо зараз. Наш талант. Ми чекаємо. Кіно, віно і доміно. Кіно, віно і доміно. Надіюсь, тантра поможе їм приблизити к ящику. З буквом. Ось так тактично і методично Максик, це між іншим фестиваль їжі був, да? Ні, немножко щось друге якесь мероприятие. Як би там не було, Макс зараз іде до нас і несе нам ящик. Ребята, це ж сверхмастер-клас. Одівайте очки, зализуємо волосы, одіваємо какой-то вот приличный наряд, примерно как у меня, от как у Димы, почти похоже. І йдемо просто в наглу, берем ящик чего-нибудь в любом самом дорогом магазине і виносимо. Полин, з важным лицом. Те, що у тебе це вийшло один раз на фестивалі їжі, не означає,
сподіваюся, що у всіх наших глядачів зараз це вийде. А я краще нашим глядачам нагадаю про те, що сьогодні ви можете отримати абсолютно безкоштовно два квитки на концерт Потапа і Насті «Время і стекло» і «Мозги», ну, гурту «Мозги», який буде презентований дуже скоро. Для цього вам треба на адресу в твіттері @popconveyor скинути своє селфі на фоні включено телевізора з прямим ефіром поп-конвейера. І чим смішніше, тим краще. Давайте компашками збираємося і тю-тю-тю. Найсмішніше фото, власник найсмішнішого фото отримує подарунок від нас. І, звісно, сьогодні у нас ще буде один приз. По-перше, це супергість. У нас в гостях в конвейері буде Альона Вінницька. А по-друге, вона також принесе з собою подарунок, який ви також зможете отримати. Продовжуючи тему халявщиків, Полін, давайте подивимося на ще одного халявщика. Це Підіді, чувачок, який значиться в списку в п'ятірці найбагатших реперів. Якось відпочиваючи в одному закладі, попросив йому найкращий столик і халявний випівок. Далі? Власники не дали, йому. За це він вийшов на сцену, почав співати. Проспівав буквально один куплет, після чого виключив музику, перестав, власне, ділитися своїм творчістю своєю і сказав, якщо мені власники не поставлять на стіл, я закриваю цю вечірку. Діма, це наглость? Наглость чистої води? Ну що тут таке? Це такий бартер. Бартер з шантажом. Як наші артисти зараз в складних умовах для шоу-бізнесу домовляються про бартер, дивіться в нашому сюжеті. Молоді артисти здебільшого вважають, що за успіх потрібно платити налом. Утім, дехто впевнений, що можна розкрутитися на шару. Наприклад, за допомогою бартера. У чому ж полягає правда про бартер у вітчизняному шоу-бізі, дізнавався Поп-конвейер. Для мене бартер в основному це таке, як определенний синонім чогось, що може тобі допомагати. Ті взаємовідносини у нас з артистами, вот, і то, що тут виникають некі такі от взаимные обязательства, что там, мы можем сделать это, а вы можете сделать это, но это, я считаю, это в порядке вещей. Ну, насправді, моя робота телеведучою, дякувати Богу, не бартер. Мені пан Коваль наливає тарілку борщу в кінці тижня, каже, йди поїж. Це така зарплата. Так само на радіо мені там теж намазують бутерброд червоною ікрою, так що почуваю я себе просто прекрасно. В случае бартерних концертів з радіостанціями ми завжди соглашаємося, тому що є радіостанції «Друзі», які іменно таким образом нас і підтримують. Виявляється, шоу-бізнесова дружба за бартерною схемою розповсюджується і на стосунки артистів із глянцями. В нашей группе точно такие же бартерные предложения. Например, мы выступаем на вечере какого-нибудь журнала, после чего нам дарят определенную статью. То есть это абсолютно ни в коем случае никак не постыдно. Бываешь, если ты ходишь на обкладинку какого-то видання, то можно провести у них новорічне паті якесь, так само. Але ну, це більше дружні відносини. Я думаю, що це більше виглядає не як бізнес-пропозиція. Ще рік у мене не було ситуації, коли у нас просили деньги, в основному деньги платили нам, а в тех случаях, когда это были не деньги, да, была договоренность о том, что вот мы хотели бы это сделать, там, как одним из таблоидов, где она была на обложке и на развороте тоже. Но у нас будет в рамках празднования там какого-то юбилея нашего журнала большое мероприятие. І ми виступили, так. І співаки, і продюсери впевнені. Бартера у чистому вигляді у шоу-бізі не існує. Тим більше, якщо творчість артиста не вартує і копійки. Якщо пісня не проходить в ефір, то хоче артист виступити по бартеру, як ви говорите, або не хоче він по ньому виступити в зачет цієї пісні, то нічого не вийде. Якщо пісня не лізе... Бартера в чистому вигляді в шоу-бізнесі, мабуть, все-таки нету. Тому що я не думаю, що... Там, условно говоря, полечив зубы, артист пойдет петь для той стоматологической поликлиники, да? Конечно, бартер на бутерброд не намажешь, але дай Боже, весь цей жах скоро закінчиться, и мы снова будем косить бабло косой.